Території – це люди. Такий слоган у волонтерської організації «Helping to Live». Ну і з цим неможливо сперечатися, адже Україна – це передусім люди. Люди, які у своїх домівках опиняються в зоні бойових дій. Люди на тимчасово окупованій території. Люди, котрі потерпають від ворога. Люди, викрадені та відправлені на територію РФ. Усі ці люди – українці. Всі ці люди є Україна. Саме їх рятують герої наступного сюжету і просто герої, ризикуючи власним життям. Вони вивезли з-під вогню, врятували з окупації, витягли з депортації понад 50 тисяч українців. Як працює цей проект, дізнаємося просто зараз. Черговий понеділок. Чергова тисяча людей евакуйована на безпечні території. З початку повномасштабної війни харків'янин Віталій Дмитрюк евакуював із зони бойових дій десятки тисяч людей. Колишній бармен, тепер волонтер, який щодня ризикує своїм життям, щоб врятувати чуже. Приїхала ще одна машина. Привезли з Кислівки ще двох людей. Прямо з-під обстрілів утягали їх. Ми займалися евакуацією Кислівки. Це вже Куп'янський район. 800 метрів до позиції росіян. Йде бій. Ми чуємо кулеметні постріли. Автоматні постріли вже. Танкові постріли. Ми швидко збираємо людей. Ми перебуваємо в Яру, а між нами йде вся ця стрілянина артилерії. Займатися евакуацією почав випадково, каже Дмитро. Спочатку хлопець привозив гуманітарну допомогу людям, які проживають на Салтівці, район Харкова, який росіяни практично зрівняли з землею. Потім почав людей звідти вивозити у безпечніші місця. До нас зверталися військові адміністрації за допомогою, щоб ми вивезли з місця обстрілів цивільних. Зараз Дмитро – один із учасників проєкту «Helping to Live». Майже пів тисячі волонтерів з усього світу об'єдналися, аби врятувати українців з окупації та зони бойових дій. 250 з них – це оператори боти. Оператори постійно проходять навчання і потім беруть участь у розробці маршрутів. З травня Росія не відкрила для цивільних жодного зеленого коридору. Тож волонтери самі шукають безпечні маршрути для людей. Перевізникам часто доводиться пробиратися на окуповані території. Дуже часто у нас приходять заявки, наприклад, від родичів, які точно знають, що їх родичі там в окупації є. А ці родичі записують відео, яке ми потім на телефоні перевізника показуємо тим людям, яких треба евакуювати, щоб вони могли повірити і сісти в машину, яка їх відвезе. Одну з наймасштабніших операцій з евакуації провели під час окупації Харківщини. Волонтери знайшли вихід із захоплених територій через Печеніську дамбу у Чугуївському районі. Люди переходили пішки через розбитий окупантами міст. Тому туди заходили наші волонтери і допомагали переносити людей, які не могли рухатися, маломобільних, лежачих хворих. І далі вже організовували транспорт від дамби далі, куди потрібно було людям. Забираємо людей, яким важко ходити. Їх веземо до мосту. Усім вітання передають, задоволені. Віталій теж брав участь у операції. Каже, тоді вивезли понад 16 тисяч людей. Працювали кілька місяців під постійними обстрілами окупантів. Розпочався мінометний обстріл. У радіусі 100 метрів від нас упали перші снаряди. Я сам перебував на пропускному пункті. Ми кинули дітей у окопи, викинули речі їхні, а самі впали на землю і лежимо. Прильотів поки немає, але вильотів багато. Тихо, ми лежимо, лежимо. Саша, лежи. Тихо. Чекаємо, чекаємо, не встаємо. Віталій зізнається, під час евакуації часто прощався з життям, але страх швидко минає, коли усвідомлюєш, скільки людей врятував. На ногах, на руках, як завгодно, залізайте. Буквально недавно один із наших волонтерів, йому довелося ночувати в зимному лісі поруч із лінією фронту під обстрілами. І довелося шукати українських військових, які допоможуть йому взагалі звідти вибратися. Таких історій доволі багато. В нас був водій, який був узятий в полон і просидів півтора місяці в полоні.
Загалом волонтери проєкту «Helping to Live» вже евакуювали з небезпечних зон понад 50 тисяч українців. Рятують і депортованих до Росії. Це один з найскладніших проєктів. Процес звільнення людини з території Росії складається із декількох стадій. Це, власне, дізнатися, що людина там є, зрозуміти, чи взагалі можна її звідти дістати. Іноді людина може бути в в'язниці, іноді вона може бути взагалі невідомо де. Люди можуть бути раненими, вони можуть бути хворими і так далі. Якщо вже людину локалізували, далі ми шукаємо способи її звідти дістати. Тобто комусь спочатку треба купити ліки і знайти якийсь нагляд, а комусь можна просто купити квиток і там знайти людей, які супроводять людину. Заявки на евакуацію приймають через чат-бот на сайті Helping to Live. Там можна і підтримати волонтерів донатами. Кожне деокуповане місто спочатку несе радість, а потім несе ще десятки тисяч нових історій катувань, зґвалтувань, вбивств і всього іншого. Тож волонтери запустили кампанію «Території – це люди». Під хештегом «Territories are people» закликають українців розповідати про те, що з ними відбувалося під час окупації, щоб світ дізнався про всі злочини росіян і зрозумів, що Україна бореться не за території, а за людей, які там живуть.